Це Галицинівське лісове урочище. Тут на 2 гектарах землі фахівці Миколаївського лісництва вирощують сосни для реалізації під Новий рік. Плантації лісництва розташовані на території 3 районів – Вітовського, Миколаївського та Новоодеського. Саме під новорічні дерева виділено 20 гектарів, на яких росте приблизно 55 тисяч сосен. В середньому на 1 гектар висаджується від 8 до 13 тисяч штук сіянців при різних схемах посадки. Ну, в процесі вирощування йде догляд і вирубуються відсталі в рості, вирубуються засохлі, лишаються тільки лучші екземпляри, щоб потім була якісна ялинка. Які сосни зрізати лісівники вирішують самі. Якщо немає спеціального замовлення, під ніж йдуть дерева, на яких не менше 3 мутовок. Одних гілок до других. Повинно бути 3 мутовочки. Раз, 2, 3. Це вже будь якісна сосна, коли є 3 мутовки гілок. Заготівля новорічних дерев починається з середини листопада. Кожного дня зрізають різну кількість дерев. Це не встановлене число, тому що можна зрізати одне дерево, а можна до 1500. Все залежить від споживача. Сергій Калинко розповідає, лісівники самі охороняють урочища, тому що з середини листопада за новорічними деревами приходять і браконьєри. Головний лісничий Василь Смерека говорить, що всі їх дерева після зрізання марковані чіпами та печатями. Це білки, пірки для новорічних ялинок. При відпустці обов'язково відпускається люба ялинка і забірковується на стовбурі дерева. Бірки можуть бути 2 типів, навіть 3. Ще є чорна бірка, яка кріпиться до дерева хомутом. Є пластмасова бірка, яка так само кріпиться за допомогою пластмасової смужки. Є паперова бірка. Всі вони мають штрих-коди, ці бірки. Всі вони, їх можна перевірити за допомогою програми. Де відпущена новорічна ялинка, яким лісгоспом, яким лісництвом і коли. В цьому році в Миколаївському лісництві планують зрізати до 3000 дерев. В минулому році спилили майже 4000. На території Миколаївської області 9 лісництв. Марія Савицька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.